Тему продовжуємо. Гість в студії вже чекає. Сьогодні у нас в гостях народний депутат України Тарас Кремінь. Тарас Андрійович, доброго вечора. Дякую, що завітали до нас сьогодні. І давайте так розділимо нашу розмову на дві частини. Спеціально так сюжети будувалися, щоб пройшов про будинок офіцерів флоту сюжет, а потім саме от про цю нашу нову сучасну топоніміку. Перш за все хотілося б запитати саме про ДОФ, тому що дійсно одна з найстаріших будівель Миколаєва, архітектурна пам'ятка національного значення, і зараз перебуває в такому стані, що хай Бог милує, як кажуть. Ваше бачення як миколаївця, ваше бачення як наразі народного депутата України, наскільки взагалі можливо врятувати цю будівлю? Бо кошти ж не маленькі, 70 мільйонів. Дякую, прекрасне запитання. Хотів би, напевно, об'єднати і перше, і друге запитання і сказати про таке, що насправді будинок офіцерів флоту – це один із елементів старовинного архітектурного ансамблю центральної історичної частини міста. Тому однозначно треба говорити про реконструкцію не тільки будинку офіцерів флоту, але і тих будинків, скажімо так, його сучасників, ровесників 18-19 століття, які знаходяться вздовж вулиці Адміральської. Ви пам'ятаєте, що відповідно до планування міста, а планування міста відбувалося разом із найменуванням вулиць, у 1835 році поліцмейстером автономним, центральні частини вулиці була перша адміральська і друга адміралтейська частина. Відповідно до цього вони були взірцем і символом тодішнього міста, центру військового губернаторства. Тому я вважаю, що будинок офіцерів флоту мав би підпасти під реконструкцію. Сьогодні він знаходиться на балансі міської ради. Це і музей суднобудування і флоту, єдиний в Україні, і один із трьох у Європі музеїв суднобудування. І так само і ті інші будинки, які свідчать про оригінальність і неповторність. На сусідній вулиці будинок Дерибаса, на сусідній вулиці будинок Константінова, одного із перших керівників ракетного заводу, який, по суті, запропонував абсолютно інше бачення і ведення бойових дій з застосуванням флоту тощо. Тому моя позиція така. Наскільки я розумію, сьогодні тривають розмови про те, щоб перевести будинок офіцерів флоту із міської комунальної власності в обласну, а в міську, навзамін, так би мовити, повернути музей суднобудування флоту. І разом із тим, щоб він став, як це в усіх столицях світу, музей історії міста. Я вважаю, що це один із тих кращих варіантів, але в будь-якому випадку я звертаюся до голови постійної депутатської комісії з питань освіти, науки, культури, молоді Надії Іванової, яка, до речі, щойно була у вас у студії, до голови постійної комісії Сергія Мотоза у міській раді з тим, що вони знайшли компроміс, підготували проєкти рішення, обґрунтували їх, бо, я думаю, повинно бути обов'язково економічний розрахунок, і визначили перспективи. Я думаю, що будинок офіцерів флоту може зажити нового життя, тим паче з урахуванням того, що там вперше було поставлено фрагмент опери Катерина Миколи Аркаса, вже найближчим часом, але повинна бути депутатська воля. Тарасе Дмитровичу, і перейдемо до другої частини нашої розмови, власне, до закону про декомунізацію і от того перейменування вулиць, скверів, проспектів, навіть цілого району міста Миколаєва. На вашу думку, ну, не буду говорити, чи не на часі, чи не на часі. На часі. Тут якби немає ніяких компромісів, немає ніяких питань. Але в той же час, чи вистачило отого інтернет-обговорення, яке було, яке передувало, скажімо так, власне от цьому процесу? Тому що, ну, не всі ж миколаївці можуть зайти в інтернет і прийняти участь у цьому обговоренні. Ну, я вам скажу, найбільша біда цієї топонімічної роботи якраз полягає в тому, що велика частина обговорень якраз і знаходилася в інтернет-мережі. На превеликий жаль, не всі інтернет-користувачі мають можливість приділити тому часу, бо всі в пошуках роботи, хтось заробітку, хтось елементарних харчів, хтось зайнят дітьми і так далі. Але я думаю, що важливу роль відіграла все-таки професійна академічна спільнота. І я пишаюся тим, що я організував близько 10 таких круглих столів. Це і в обласному архіві, і в майже в усіх університетах. І тут на обласній телерадіокомпанії в контраргументі ми обговорювали, на інших телекомпаніях. Це теж надзвичайно важливо. Але я все-таки вважаю, що тим, хто мав би бути на цих всіх засіданнях, це обов'язково, як мінімум, представник міської влади, а найкраще мер. Він повинен задавати тон, він повинен бути максимально коректним і переконливим, і зрештою кожна із тих позицій повинна бути сильною і беззаперечною.
Переважній більшості я погоджуюся з тими пропозиціями, які подав міський голова Олександр Сінкевич, за виключенням кількох позицій, які викликають запитання у багатьох. Які саме? Центральна вулиця ніяк не може бути міста центральною. Вона вже апріорі центральна. Вона по суті є хребтом міста Миколаєва, на якому нанизані різні часові, історичні, трагічні і щасливі епізоди. З одного боку, і античний період, і сучасний. Тут і волонтери, і кіборги, і в той же час герої минулих, попередніх епох, і література, і мистецтво, наука, культура і техніка. Тому я вважаю, назва повинна бути збірною і відображати настрій і дух самого цього міста. Моя позиція прозора і зрозуміла, я її виклав в публічному середовищі. Я вважаю, що центральна магістраль, вона за всіма своїми показниками є бульваром, бо вона з двох боків є озелененою, так само, як і центральна частина. Порівняйте це з бульваром Адмірала Макарова. Це бульвар. В усьому світі є бульвар, тільки в Росії проспекти. І по-друге, моя позиція така, вона повинна бути названа на честь миколаївців. Тому моя позиція – це повинен бути Миколаївський бульвар. Тут і релігійна складова Святий Миколай, тут і назва нашого міста, і, звичайно, тих миколаївців. Я навіть пропоную, щоб там було побільше лавочок, бо там чи не найбільша в Україні липова алея, щоб там був вільний доступ до інтернету, так само, як на Садовій можна зробити декілька фонтанів. І найголовніше, я думаю, що це повинно послужити тому, щоб центральна вулиця міста, якою проїжджають як до Миколаєва, до Одеси, до інших частинок нашої України, ця частина повинна бути взірцевою, таким своєрідним ерзацем. Жодного бігборда, жодного мафу, жодної нелегальної точки продажу, там я не знаю, чого завгодно, навіть і цукерок в тому числі. Це повинна бути центральна, щаслива, відкрита вулиця, яка в той же час перетинається з багатьма іншими історичними вулицями. Малою Морською, вулицею Глазенапівською, я думаю, що рано чи пізно ми до цього прийдемо, Фалеєвською на честь оберкрікс-комісара будівничого, по суті, нашого міста. Частина з нас, звичайно, випала, які ми обговорювали з нашими колегами. От, наприклад, обговорювалося питання перейменування скверу імені Гмирьова, це біля університету Сухомлинського, де ми разом з вами навчалися. Насправді цей сквер був розбитий на честь колишнього військово-губернатора Копитова. Була пропозиція відродити і назвати його Копитовським. Ну, я запропонував, що в усьому світі сквери біля навчальних закладів називаються університетськими. Чому ця назва випала зараз, я не розумію. Потім, що стосується проспекту, колишнього проспекту Жовтневого. Переважна більшість краєзнавців була схильна до того, що цю назву можна було б, цей проспект можна було б розділити на дві частини. Та, що знаходиться тепер вже в Інгульському районі, тобто до Широкобальського мосту, і та, яка безпосередньо знаходиться в Корабельному районі. Я погоджуюся з назвою Богоявленського проспекта, але в історичній частині міста, в Богоявленську і, власне, в Корабельному районі. А та частина міста, яку останні 60 років називають ЮТЗ, яку називають там Південною, там, якою загодно, вона повинна відображати все-таки історію становлення цього мікрорайону. Цей мікрорайон виник в переважній більшості виключно завдяки тому, що тут було побудовано південно-турбінний завод. Одна з пропозицій лунала, що він міг би бути проспектом Колосова, Сергія Дмитровича Колосова, головного конструктора з 53 по 56 рік. Я вважаю, що це міг би бути, як варіант, це може бути південно-турбінний проспект. Ну, скажімо, як варіант. Ну так, як один з варіантів. Так, скорочено ЮТЗ. Тобто, все одно ми будемо називати цей мікрорайон ЮТЗ. Куди їдеш – на ЮТЗ. Де живеш – на ЮТЗ. Де навчаєшся – на ЮТЗ. Ну, хочеш, не хочеш, але просто я боюся, що за цими гонитвами, за перейменуваннями, які не мають під собою історичного, культурного, фольклорного, якщо хочете, обґрунтування, ми можемо просто загубитися і в один прокинутися в місті, в якому ми просто загубимося, на превеликий жаль. Тарасе Дмитровичу, я вдячний вам за розмову. Я все-таки сподіваюся, що здоровий глузд все-таки переможе. І будуть і історичні назви, і красиві назви, а центральний бульвар, можливо, Миколаївський, все-таки дійсно дуже гарна пропозиція, буде взірцевою вулицею нашого міста. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях був народний депутат України Тарас Кремінь.